Доброго дня. Я Олександр Маркушин, звертаюся до наших ЗМІ, до іноземних ЗМІ. І дуже вас прошу, тимчасово, на період звільнення нашого міста, з Романовки не переходить міст. Не фотографувати позиції наших військових, не фотографувати їхні обличчя. Це шкодить для звільнення, для повного звільнення нашого міста. З завтрашнього дня ми не будемо пропускати від Романовки в місто журналістів. Вибачте, але це тимчасове, і ми не хочемо ризикувати життями наших хлопців. Сьогодні для Ірпеня сумний день. За ніч загинуло 3 наших хлопців. 3 хлопця, які захищали на в'їзді з Бучі, стояли на блокпосту «Жираф». Вони загинули. Бо всі бігають, фотографують, показують, викладають в інтернет, показують позицію ворогу. Друзі, з завтрашнього дня жодного журналіста, я дуже вас прошу за розуміння, щоб ви розуміли, в Ірпені не буде, ми не будемо пускати. Дуже дякую за розуміння і слава Україні!